Тяну час. Вітаю усіх. Нас знову попросили, змусили, сказали, що треба зробити презентацію на тему Citizen Science, чесність в дослідженнях та ділова співпраця. Тобто, под нашу проєкт Bridge. Bridge Project – це проєкт європейський, програма Erasmus+, що це означало, яка ця програма займається вивченням різних даних, різної інформації, яка стосується наукових статей, досліджень, етики наукової і так далі. Презентацію сьогодні вони будуть робити я, Романцов Валентин, і Головна Надія. Тема начального модуля – це чесність в дослідженнях та ділова співпраця. Основні теми – це чесність ділова співпраця, основні теми – поняття чесності в дослідженнях, авторська співпраця, проведення наукових досліджень та звітності, фальсифікація та плагіат, конфлікт інтересів, упередженість. Ціль навчального модуля. Після завершення цього модуля учасники навчаться визначати поняття чесності в наукових дослідженнях, виявляти недопустиму поведінку в наукових дослідженнях, цілова група, як завжди, магістр, доктор наук, наукові керівники і так далі. Ну, тут, в принципі, чесні основні заняття. Приватимо до академічної години. Що таке авторство? Авторство тіч наукової дисертації – це людина, яка, якщо говорити просто, це людина, ім'я якої вказано першим в списку авторів дисертації. Але тут стає питання, хто насправді є автором? Людина, яка проводила, наприклад, дисертацію, проводила дослідження, чи та людина, яка писала цю роботу? Як казав один з наших улюблених викладачів, Олег Юсипович, що імена, які вказані на науковій роботі, це не тільки люди, які проводили дослідження чи писали дисертацію, а також один з найважливіших імен – це людина, яка давала гроші на цю дисертацію і фінансувала цей проект. Тому теж питання, хто такий автор і чи є вони люди автором будь-якого проєкту. А важливо, що в авторі було вказано не лише ті, хто зробив можливий внесок з дослідження та написав написання дослідницької статті. На практиці спільні зусилля часто можуть привести до суперечок щодо авторства, включаючи питання, що стосуються приватного та патронкованого послідового авторства. Ця тема, звісно, стосується дуже сильно наукового середовища, але це наукове середовище, по суті, є продовженням теми авторства будь-якої речі в мій світі. Чи то патентів, чи то навіть авторства будь-яких медійних продуктів, наприклад, фільмів чи відеоігор. Тому що зачастую в титрах, в назві авторів, знаходяться абсолютно ті люди, які займалися виготовленням тих чи інших продуктів на основі різних умов, контрактів і так далі. Деякі існують окремі специфікації для різних галузей, в яких вказано, хто має право знаходитися в авторах. Причому в деяких випадках важливо не тільки той, хто має право знаходитися в авторах, а навіть чи має він там знаходитися, незважаючи на те, що він проти цього. Наприклад, дуже поширена в індустрії кіно, коли автор сценарію якогось початкового відмовляється брати участь в результаті свого труда і просто прибрати його ім'я з титрів, наприклад, кінострічки. Але за правилами гільдії сценаристів його ім'я має знаходитися там, якщо від його першопочаткової ідеї залишилося якийсь відсоток тексту. І в такому разі він навіть не може відмовитися від авторства цієї статті. Тому авторство – це не тільки те, хто було вказано, чи річ, яку вказують, це річ фактична. І дуже важливо розділяти, що якщо ти являєшся автором, неважливо, що ти вказаний чи ні, ти все одно являєшся автором. Тобто не важливо, чи хочеш, ти буде вказаний чи ні. Широко поширена думка, що автором наукової статті не лише надає заслугу за внесок дослідження, але й не стає відповідальність за публікацію. З цієї причини важливо, щоб автором були вказані лише ті, хто зробив важливий внесок дослідження,
та написання дослідницької статті. На практиці спільні зусилля, тут я вважаю, наприклад, треба дати, так би мовити, віртуальне слово нашим колегам з цього проєкту і послухати їхню точку зору на те, що таке авторство. Я випадково вийшов. Секунду. Кстати, файли. Це наче було у Publication Ethics. Так, Publication Ethics. Так. Ось невеличке відео називається Promoting Integrity, тобто про те, Promoting Integrity in Authorship and Publication. There are several basic assumptions about authorship that one should be aware of when we talk about authorship disputes. First of all, authorship conveys credit. Those who are listed as co-authors on co-researched papers deserve at least part of the praise for the research that is presented in the article. However, as we know, authorship also implies responsibility. Those who are listed as co-authors are responsible, or at least partly responsible, for the results presented in the article, and they can be held accountable for errors or mistakes, or if there are instances of misconduct in the publication. To what extent one is responsible and to what extent one deserves praise for the publication also depends on where one is placed on the authorship byline. Authorship order reflects one's contribution, and we usually take it that the person listed as the first author of a research article is the one who has the largest share of both credit and responsibility. Now, authorship disputes can be of various kinds. One example would be if there is a dispute on whether one particular person should be included as an author or not, whether they have made a sufficiently strong contribution to the article in question. But the disputes can also be about the authorship order, when, where to be placed, who should be the first author and who should be the last, and so forth. Now, reasons for authorship disputes can be of various kinds. The first obvious example is that people might have different views about which contribution is the most important one. And this is, of course, a tricky issue, especially in interdisciplinary contexts. But it could also be that the authorship dispute is a result of lack or poor communication within the team about the roles and duties and expectations on one another. It could also be that the dispute is ongoing, having passed the dispute, and the fact that we now have a dispute within the team about authorship on a paper is actually due to a previous dispute one has had. There can be unhealthy power structures as well, and there can be different views about the relative value of different contributions. But there may also be lack of education about the proper rules for scientific authorship and who should be an author in the first place. Now, so how can one avoid authorship disputes? Well, there are a number of strategies that one might employ. First of all, it can be a good idea to decide in advance who will take the leading role and leading responsibility for the publication and give them particular responsibilities, both for drafting and the work as a whole, but also in how to address potential debates or issues surrounding authorship order and who should be included and so forth. It is also a good idea to have clearly defined roles in advance about the responsibilities and expectations of those involved. So starting off by having a discussion with the whole team is a very promising starting point. And then, of course, the discussion should be open, and we should have an open discussion about the value of different types of contributions that can be made to the paper. The people involved should also, of course, be prepared to revise their opinions if changes are made during the course of the work, because it's not obviously so that one decides in advance that the plan will go accordingly. Sometimes things change, and then we might perhaps re-evaluate the contributions made. Respect is a key word, of course,
that one should respect one another, so the dialogue should always be in a respectful manner and everyone's opinion should be possible to express. And of course, there should be education. And education can come on various sorts, but one example are the checklist that we have been developing within the Bridge project. So on our website, we have several checklists for thesis supervision, and some of them do address issues related to authorship and ethical publication. So it's warmly recommended that you download these, and if you are a supervisor, to use them as a starting point for further discussion with your students, and if you are a student, to have them as a starting point for a discussion with your peers, or perhaps also with your supervisor. Валентин, ты у мути. Да, пробачте, я молився. Дякую нашим віртуальним колегам з проєкту Bridge. В цьому змогу цього матеріалу ми змогли дізнатися, наскільки важливо промовити це слово вже війшло в наш лексикон. Правильно, хто є автором і так далі. Але не менше важливо, хто є. Я пропоную знайомитися з наступним відеоматеріалом. Хто буде являється автором і чому це важливо, щоб ми змогли зрозуміти, наскільки важливо поняття самого автора і авторської роботи, оскільки багато дивлячись на те, що багато проєктів є працею колективної громади, так далі, завжди важливо мати якогось одного мейнтейнера, як це кажуть. Якщо ми візьмемо, наприклад, наші відомі open source проєкти, наприклад, як Linux чи якась система Git, написані функціоном Linux Torvalds, цей програміст часто каже, що це найскладніше знайти мейнтейнера, знайти людину, яка буде займатися проєктом, в якому беруть участь багато людей. Тому що навіть якщо ти не виконуєш жодну працю сам, ти маєш розподіляти працю між іншими людьми. Ти маєш відкидати неправильні речі і приймати ті, які тобі потрібні. І такими людьми є дуже небагато кількість людей. Якщо я вже привів приклад Лінуса Торвальдса, творця Лінуса, він досі є основним мейнтейнером ядра Linux. Він приймає всі pull-реквести, відповідає на електронну пошту, не дивлячись на свій поважний вік. І він тільки нещодавно зміг передати керування проєктом Git в інші руки, як саме в будь-якому науковому дослідженні. Це якось походжено між цими двома хаузами. Тому автор важливий, автор має значення, головна людина, перша людина, не може бути кілька перших людей. Тому як то було, це ритмотично. In this film, we will discuss who should be an author and why it matters. Mm-hmm. Robert Merton stated in 1942 that there are four norms of good scientific research: communalism, universalism, disinterestedness, and organized skepticism. It is especially the first norm, communalism, that is relevant for the topic we are going to discuss in this film. Communalism states that the research community and society as a whole have the right to be informed of the results of research. So scientific knowledge is public knowledge. The dissemination of research is very important, mainly because of two different reasons. First of all, we need to contribute to the field and facilitate further research based on one's results. But it is also important because research is often publicly funded, so its results should be available to the public as well. Because we disseminate research first and foremost through publications, there are several authorship issues that might come up, such as what does it take to be a co-author? Is authorship order relevant? And how can we credit a contributor? So how many co-authors can you have in one paper? In 2015,
a paper was published in physics, which was really interesting not only because of its content, but because of the fact that the paper is on 9 pages, while the list of co-authors takes 24 pages. So how many co-authors can you have in a paper? Apparently 5,154. So how come you can have that many authors? Well, basically, there are different conceptions of authorship and what an author is in different fields. In humanities, for instance, people still do write monographies, and the publications are often published by one classical sole author, does it his or her research, and then publishes basically a book. In physics, everyone who was contributing in different ways to make, for instance, some experiment possible, Валентин. Да, все. Продовжуємо. Відео можна починати. Так, продовжуємо чекати до 10. Да. Question. However, authorship also implies responsibility and accountability, meaning that those who are listed as authors on co-research papers are responsible for the content and can be held accountable for errors and mistakes regarding the results presented in the article. But to what extent one is responsible and to what extent one deserves credit for the research is also reflected by the authorship order and where one is placed in the authorship byline. The authorship order usually reflects one's contribution in the sense that the person who is listed as first author deserves the most praise for the publication and is often the person who has the largest amount of responsibility for the publication. So when it comes to the question of who should be an author on co-research papers, there is one particular guideline that is very influential, and that is the Vancouver Rules. They provide 4 criteria that all authors should meet in order to qualify as co-authors. The first one says that the contributor should have made a substantial contribution to the conception or design of the work, or the acquisition, analysis, or interpretation of the data for the work. And they should have been drafting the work or revising it at least critically for important intellectual content. And they should have finally approved the version to be published. And by doing so, they have agreed to be accountable for all aspects of the work in ensuring that questions related to the accuracy or integrity of any part of the work are appropriately investigated and resolved. Now, all authors should meet all of these 4 criteria, and everyone meeting all of these criteria should be included as authors. This means that to lead a research group, for instance, is not enough for co-authorship. The important question is not whether one is leading the group, but whether one has actually contributed to the particular paper in such a way that one fulfills all of these 4 criteria. One area of disagreement, at least sometimes, is whether supervisors should be listed as co-authors. And here we have different traditions in different fields. In the natural sciences, for instance, it is common to list the supervisor as a co-author on PhD students' work, whereas in the humanities, that is not the case. But from the perspective of the Vancouver Rules, the important question is whether the supervisor has fulfilled all of these 4 criteria. Not everyone contributing to a research article qualify as authors, but that doesn't mean that they have not contributed in other important ways. And as such, they might qualify for contributorship. Most research articles contain a contributorship statement where you provide the details of who did what in the planning and conducting and reporting of the work. And this contributorship statement is commonly
found in the end of a research paper. And a contributorship statement includes those contributing as authors, but also those who are contributing in other ways, like lab assistants or research assistants. When thinking about different types of contributions, the credit taxonomy is a very useful tool. It defines 14 roles that one might have when it comes to co-research and writing a paper. One might have contributed to conceptualization of their work, meaning that one has participated in formulating the overall research goals and aims. But one could also have participated in data curation, formal analysis. One might have helped acquire funding. One could have contributed as in terms of investigation and developing the design or methodology. One can have assisted in project administrating resources software. One, again, can have contributed as a supervisor or supervise the process, validation, visualization. But of course, one could also have contributed to writing the original draft and reviewing and editing the draft. This is a good way of specifying who did what in relation to a co-research paper, and might also help promote a good dialogue about who should be listed as an author, but also who should be acknowledged in other ways in the contributorship statement. Так, дякую знову нашим колегам. І на цьому ми провели деякі знання, які ми отримали, деякі знання, які ми маємо. І було б непогано перевірити їх, так мовити, на практиці, те, що ми вивчили. Тому ми пропонуємо вам невеликий тест сприяння академічної чесності. Відповідь пишіть в чаті, там варіанти відповіді від 1 до 3. Будемо сподіватися, що люди знають англійську і просто слухали. Якщо хтось пише щось в чаті, ми скажемо, що це було правильно. Так. І наше перше запитання – це які можливі причини спору щодо авторства? Не треба зачитувати варіанти, чи ви бачите найправильніше, чи може хтось... Так, секунду, я що трошки вимажити управління на екрані. Так, які можливі причини спору щодо авторства? У дослідницькій, перший варіант, у дослідницькій групі існує розбіжність щодо того, чи кожен зробив внесок достатньо значимий, щоб вважатися авторами, чи внесок є найбільш вагомим. У дослідницькій групі є розбіжності, оскільки деякі дослідники зробили більше високу статтю, ніж інші, і це несправедливо. У дослідницькій групі виникають розбіжності, оскільки дослідники, які беруть участь, не можуть від згоди, куди дати свою наукову статтю. Як я бачу в чаті, люди відповіли правильно. Правильна відповідь – це варіант 1. Варіанти 2 і 3 не є науковими критеріями, і тому ці варіанти можна брати до уваги. А ось розбіжність того, хто зробив достатній внесок, і хто лічив внесок найбільш вагомим, це є правильною причиною спору щодо авторства. Як можна запобігати суперечок щодо авторства? Співпрацюючи лише з дослідниками у своїй галузі досліджень, оскільки сприйняття того, що є значним внеском, може відрізнятися в різних академічних дисциплінах. А маючи колосальні ролі в команді та обговорюючи свої очікування один щодо одного по поважній та конструктивній манері. Чи дотримуватися порад не старшого дослідника в команді, оскільки вони мають найбільш досвід? Яка коли відповіді? Перша відповідь відповідає одразу, оскільки неважливо, що люди знаходяться в різних академічних дисциплінах, це все одно має
Да. Ну, це теж гарний варіант. Насправді. Але все ж завжди краще мати чітке визначення ролі команди та обговорити свої очікування щодо один до одного, а не в останній момент проводити зміни в команді і визначати, хто що має зробити. Все має бути визначено заздалегідь. І як би не було сумно нашим професорам, якщо йде питання про академічне дослідження, яке відбувається за науковими практиками, немає важливим не є стаж роботи і так далі. Це може бути індивідуальним фактором, на який можуть відкликатися люди, які працюють з цією людиною. Але аргумент, я 80 років вже на світі, я знаю, як правильно, ні. І чому важливо уникати суперечок? Суперечок щодо авторства. Тому що суперечки щодо авторства можуть вплинути на якість наукової роботи, оскільки суперечки щодо авторства можуть поставити під загрозу публікацію важливих результатів дослідження, тому що суперечки щодо авторства можуть негативно вплинути на командний дух і створити здорову ворожнечу між дослідниками в групах авторства. Слідники не група дослідників. Ну, як показує практика, командний дух, так би мовити, і суперечки у ворожнечих групах, це є найпоширенішим чином, тому що складається група дослідників, розколюються на різні субгрупи і проекти діляться на різні підпроєкти, які потім діляться на інші підпроєкти, і так ніколи не отримують свого закінчення. Тому варто розуміти склад дослідження людей. Це те, якраз про що ми тільки що говорили, я плутав звіту, але це, я думаю, ще буде великою проблемою. Спільні дослідження, включаючи, часто включають ряд різних типів співавторів, наприклад, стажерів, плачів, співскрипників, адміністраторів на досліджень або співдослідників. Враховують численні бачите, секунду, користують нотатки. Враховуючи численні проблеми з ієрархічною структурою, яка, якщо вона дотримується правильно, краще чітко заздалегідь визначити ролі учасників і не намагатися висунути людей з однієї ролі на іншу, навіть якщо у них це виходить і може знати, що це виходить краще. Люди не мають виходити за рамки своєї ролі досліджені і продовжувати і почати допомогти інших своїй роботі. Окрім вкладу в дослідженнях, також важливо розуміти, що не всі дослідження є ідеальними. Тому, якщо у дослідженні бере участь велика кількість людей, ці дослідження можуть зазнати шкоди з боку будь-якого з цих людей, і тоді увесь результат дослідження буде визнано неправомірним. Існують багато історичних прикладів різних досліджень, які були забраковані тільки через роботу одного поганого актора, як це кажуть наші англійські колеги.
Досить часто ми проблемою в дослідженнях є фальсифікація даних. Фальсифікація даних існує не тільки у рамках якихось простих досліджень, коли йдеться про, ну, просто людям було, знаєте, як коли треба написати свою дисертацію, як у нас деякі політики займаються тим, що отримують ступені наук, і вони просто роблять якісь випадкові дані, збирають і отримують їх чисто для отримання, так би мовити, галочки, що вони доктор наук, наш улюблений депутат Києва, був такий один з таких. Але фальсифікація є, буває у людей навіть на підсвідомому рівні. Що я маю на увазі? Оскільки вчені, які займаються якоюсь проблематикою, вони схильні дивитися на цю проблему тільки з того свого боку. І вони зачастую відкидають інші дані, які протирічать їхній роботі. І в деяких випадках вони можуть навіть знищити ці дані спеціально, спрятати їх і робити їх фальсифікованими. Чесно кажучи, що науковці є людьми розсудливими, у нас є науковий метод, по якому ми проходимо від одних даних до інших, ми відкидаємо неправильні речі, ми займаємося дослідженням, що навіть неправильне дослідження все одно є дослідженням. Але якщо брати практику історії, насправді це не дуже так. В 19 столітті було дуже поширено вивчення, ну, така уява про світопровідний ефір, світовод, який займається тим, що проводить сонячне повітря, яке зараз падає на мене. І не дивлячись на те, що деякі, ну, що ця теорія була спростована і було виведено те, як насправді проводиться світло, старі вчені продовжували самі своєї смерті вірити в цю теорію і дати будь-які нормальні наукові докази інших варіантів. Насправді дуже рідко люди приймають чужі теорії. Фальсифікація дуже достатньо поширене явище в наукових роботах, і тому слід уважно дивитися за цим. Тому що одна річ – це коли фальсифікується окрема робота окремого автора, як ми це часто буває, ми читаємо, і потім вона опровергається іншою роботою. А зовсім інша річ – це коли в дослідженнях приймають участь кілька авторів, і один з них вирішує спеціально фальсифікувати свою роботу. Є дуже цікавий приклад такого болгарського вченого, як Віктор Нінов, який приймав участь в, який працював в університетах кількох країн, і він був один з вчених, яким, побачите, університеті Мюнхена, здається, десь в Німеччині, займався тим, що відкривав нові елементи періодичної системи, атомної системи Менделеєва. Він, здається, відкрив 111, приймав участь відкриття 111, 112, 113 елементів. Вчений з мировим ім'ям. Після цього він був запрошений до Каліфорнійського університету Берклі, яким він продовжував досліди про відкриття нових елементів. Він працював з прекрасними колегами, вченими з світовими ім'ями. Але в один момент люди почали помічати, що в дослідженнях щось не зберігається. Я не буду переказувати всю історію, але що в ітогі виявилося, що він сфальсифікував відкриття 118-го елементу періодичної системи, 116-го періодичної системи. Нащо він це зробив? Незрозуміло. Тобто вчений зі світовим ім'ям, який до цього мав наукові ступені, чомусь вирішив зманіпулювати даними дослідженнями. Тому не можна ніколи брати будь-яку людину за авторитет і вважати, що ця людина є непохитною. Будь-які дані, до будь-яких даних ми треба відноситися як до підвати їм сумніву. Навіть підвати сумніву дані своїх колег і перепровіряти їх. Перепровірка – це один з основних причин, одна з основних функцій наукового методу. А фальсифікація даних є один з прикладів маніпуляції даними. Давайте трошки знову послухаємо про маніпуляцію даними від наших, мовити, західних колег. І взагалі про різні сумнівні практики в написанні якогось статті.
Okay, Sonia, there is a term or concept that is sometimes used in academia, or slogan even, that says publish or perish. Could you just explain shortly, what does that mean? Well, what has happened in the recent decades is that bibliometric data has started to steer the funding, which puts quite a lot of pressure both to the individuals as they can't get promoted or even get a job without publishing a lot, they perish, but it also puts quite a lot of pressure on the department. So we have this situation of almost institutionalized culture of publish or perish. Yeah. So the idea then is that you need to publish research papers in order to survive in academia. Yes. At all. And how would you say, how much do you need to publish? How much papers do researchers usually publish then? Well, apparently there are researchers, according to a paper by Ioannidis, that thousands of researchers that publish papers every 5 days. Oh wow, that's a lot, right? Yeah, that's a lot. That's a lot. But it seems to me that this, when one talk about publish or perish, that it might, well, for one thing, it's good that researchers publish, right? But yeah, absolutely. It seems to me that it also might be an incentive to do wrong or yes, engage in dubious authorship practices also. Yes, and there are several types of these practices. For instance, some researchers try to slice their papers to publish, squeeze in as many papers as possible from same data, basically, which is called salami slicing. You know, you cut your data so you publish as much as possible, or they duplicate their publications. Or make redundant publications without much insights, much new insights into it, in order to try to show on their CV that they have many publications. And this is not okay practice. I mean, sometimes it is okay to republish something, for instance, in a different language, but in that case, you really need to be transparent and say, okay, this is not a new publication. Mm, it's built on another one, or yes, it's either translation even. So. Exactly. Yeah. And there are many other. Do you think any other? Yeah, sometimes when I teach research ethics to PhD students, one thing that we often talk about is gift authorship. What is that? It's a rather unfortunate term, gift, because it gives the idea that one gives something away. But that's essentially what it's about. So someone is listed in an authorship byline as a co-author, but they're... It might be so that they have done very little or almost nothing with the paper. It might, they have not contributed substantially, or they have not participated in writing or drafting the paper even. But they are still listed as co-authors. As I understand, there might be a range of different reasons for that. But one is, of course, that it helps you get yet another paper to add to your CV, and then hopefully then survive in this culture of publish or perish. It might be that one could help each other out. So if you have a paper, then you list me, and then maybe I list you. So that type of thing could happen. It's very unethical. Yeah, it's very unethical. It sort of disrupts the research record in a way that it can't be honest. But it might also be that I find myself in a situation of power that I can. So if you're a PhD student and I'm a senior, and I can even force you, perhaps, to include my name on your work. That's the type of thing that PhD students often raises concerns about, that senior researchers are included. So that's one case. But an even more disturbing aspect is when researchers, as I understand, buy their way into a research paper. That there are some companies, you might say, that provide services to where they say, hey, we got this paper, and for this and that much money, we can list you as a co-author. Oh, and that's sometimes called commercial authorship. And it relates to the topic of paper mills, even, that there are this phenomena of companies that are doing profit on selling papers. It's like essay mills, but for researchers. Yeah, exactly. So, and essay mills, that's targeting students, right? And yeah. That's something I know that you contract know. Cheating, yeah.
contract cheating is. But so there are ways that one could perhaps give the impression that one has more publications than one actually does. Yeah, and now we have a new problem because we have ChatGPT and other artificial intelligence tools that basically can help you in writing papers. And of course, if you use it ethically and state that you have used artificial intelligence in writing a paper, then it might be okay. But doing it unethically without telling, that is really a problem. Artificial intelligence can't give you anything unique and original. It's just going to produce more and more dubious science without anything new, basically, because, you know, it's not really original, I think. But we'll see how that will go. But that definitely is also a concern that people are going to be tempted to use it, cut corners, so to speak. We would like to warn you not to cut corners. Because the key words here seems to be transparency, honesty, and other essential values of academic integrity that one needs to adhere to. Definitely. Being an author suggests that you have actually done something. If you haven't, that's an instance of dishonesty. Absolutely. And, clearly. So there are a lot of ways which one might abuse the situation to one's favor. Yeah. So be ethical. Definitely be ethical. Так точно, будьте етичні. Наприкінці цього відео була піднята дуже цікава тема. Це використання штучного інтелекту в публікаціях різних презентацій. Так. Як мені сьогодні та презентацію показав мій комп'ютер, сьогодні у нас свято, день народження. А давайте так, я запитаю аудиторію, відповість не запитаю. А кого вважають батьком електронно-вичислих машин і, так би мовити, батьком штучного інтелекту, який зробив великий вклад в розвиток цієї науки? Хтось знає, може? Народ. Чи є в кого якісь думки на це? Так. Це британський вчений, який, як дехто кажуть, виграв Другу світову війну. У нього був ще калькулятор модний з розшифровкою. Ніхто не дивився хоча б фільм з Бенедиктом Камбербечем. Поганий фільм, до речі, мені дуже сподобався. Забагато про Алла. Не подобається. Цього ім'я Алан Тюрінг. Це один з батьків, багато хто вважає його батьком персонально, ну, не персонально, це про комп'ютер взагалі, що персональний комп'ютер з'явився пізніше. І батьком штучного інтелекту. На його честь названий тест Тюрінга, який, по ідеї, має визначати, хто перед тобою, машина чи штучний інтелект. А сам Тюрінг відбросився з великою любов'ю до своїх винаходів, і він вважав їх окремими не людьми, а речами, механізмами. Але якщо дивитися з точки зору того, як працюють сучасні нейронні мережі і все інше, все, що вони роблять, це вони віддають тобі існуючі дані. Фактично, нейронна мережа, штучний інтелект не може створити нічого нового. Вона робить ремікси існуючих даних. Дуже гарні ремікси, в деяких випадках вона може повторювати слова, переслідувати їх місцями, змінювати сенс, змінювати подачу на сенс. Змінити сенс теж може, але воно все одно тягнуться на тих даних, які воно отримувало. І таким самим дані, які ти отримуєш від цієї штучної мережі, це, по суті, оброблені чиїсь інші дані. Або іншими словами, плагіат. Втратив. Там на наступних слайдах там ігри якраз на ці теми, на теми фальсифікації даних таке, але можна їх. Я знаю, просто можна їх у кінець.
Я что-то слово плагиат, буде слайд слово плагіат. А, да. А, основний плагіат – це коли люди, ну, це інтуїтивно зрозуміло, спершись на тему авторства якоїсь випадної теми, топіки, статті, звинувачує один одного в крадіжці інтелектуальної власності. Плагіат з'являється коли хтось представляє роботу чи ідею, ідеї взяті з іншого джерела і не змоці належним чином це визнати. Точніше, плагіат виникає, коли хтось використовує слова, ідеї чи результати іншої роботи, приписує іншій особі чи джерелу, яке можна ідентифікувати. Не було приписано роботу джерела, з якого було отримано дані. Далі. Якщо буде просто плагіат, це крадіжка. Існує багато відомих суперечок на тему плагіату в науковій середовищі. Деякі були вирішені, деякі не вирішені до сих пір. Була, наприклад, відома суперечка наших дуже добрих клінічних сусідів, коли в них два історики сперечалися на тему того, чи є хто правий в концепції 2020 року. І в цьому випадку доходило до судових розбирань, на яких піднімалися різні теми. І піднімалися папери, написані цими двома авторами, хто перший висунув теорію того, що чи залежала морська блокада Британської імперії, економіці Російської імперії. Сталося б на нікому не цікаві теми, коли викликали судові розборки між двома вченими. Тому що плагіат в наукових середовищах – це дуже важлива річ. Цікаво помітити, що плагіат існує виключно в, ну, не виключно, але здебільшого в західній системі. Ми, звісно, знаходимося в західному світі, як би не було це дивно, і намагаємося слідкувати західним кейсом в програмі. Але якщо ми дивимося, наприклад, на Китай, то там будь-яке надбання не являється плагіатом. Усі постійно займаються плагіатом будь-яких научних статей, висновків, і вони в багато чому не визнають такої речі, як авторство навіть. Тому що вони вважають, що якщо ти щось досконалив, то ти по суті вже твоє. Це ось така невеличка культурологічна різниця між нами, між західними і східними цивілізаціями. Так, ну, ми, так би мовити, вивчили деякі основні поняття, які ми отримували теоретичне виття. Зараз можна було б, мовити, пограти в ігри. Але як? Да. Пограти, але, якщо активність не дуже. Ігри для дітей. Да. Але ми будемо цими дітьми і будемо намагатися примінити на себе рольові моделі і зробити деякі висновки з наведених надалі ситуацій. Це так називаємо війні. Взагалі пропонуємо всім ознайомитися спочатку з самим текстом першої гри, і далі у нас будуть деякі питання, які можна обговорити на цю тему. Давайте я зачитаю її. Чесно, напевно, тільки не на курсі, де, але все одно. Щоб на записі виглядало красиво. Все одно ті, хто дивиться, не знають української мови. Хелен, Єлена, професор клітинної біології, опинилася наставницею молодої жінки на ім'я Джулі. Джулі. Не знаю, як буде Джулі. Юлія. Юлія шукала роботу в лабораторії Хелен Технікум. Їй довелося кинути аспірантуру через проблеми зі здоров'ям і сімейні проблеми. Вона відчувала себе застряглою в ролі лаборанта і багато скаржилась, незважаючи на те, що Хелен дуже підтримувала Джулі та захочила її найближчим часом відновити свою докторську роботу. Джулі стала озлобленою та відмовилась працювати. І на наступних слайдах там, на наступному слайді там. І у нас тут
Є різні варіанти, варіанти, які можна обговорити з приводу цієї ситуації. Ще повернути попередній, дав людям читати. Там зараз, да, там трошки можна розширити цю історію. І свої варіанти відповіді тоді можете писати до чату, ну, якісь пропозиції з приводу цих питань до даної гри. Ну, якщо говорити розглядати цю історію, це так мовно першочна історія, що ми маємо зрозуміти з цього? Що в деяких випадках люди, які приймають участь у дослідженнях, теж є живими людьми, і вони схильні мати свої якісь проблеми, свої проблеми, переживання, турботи і так далі. І основне питання цієї історії полягає в тому, а чи правильно, ну, тут далі, допускати людей, які мають деякі проблеми до досліджень. З одного боку, ну, як ми можемо це допускати, але з іншого боку, це можуть створити деякі проблеми в процесі досліджень. Наприклад, в даному випадку Хелен, яка є професором наукової клініки, я, напевно, відкрию текст. Краще весь документ, тому що там більше просто сама. Так, щоб я зачитував це у слух. Бо там доволі. Так. Далі ми розширяємо цю історію і додаємо наступне. Можете почитати історію трошки далі. І що далі відбувається з цим вам персонажами?
Як ми бачимо, особисті проблеми у житті людей можуть привести до того, що вони будуть проводити неправильні дані з експериментів, в даному випадку вносити неправильні наукова фігня про білки, яку я не розбираюся, а в різні таблички в Excel. І ідея полягає в тому, як правильно в такому випадку гарантувати доцільність і науковість досліджень. Оскільки в більшості випадків у малих наукових груп, як тут у нас вказано в цій історії, це лише один професор і один лаборант, у них немає можливості перепровіряти дані третьою стороною. Тобто все залежить на двох людях. І якщо один з них випливає через якісь свої особисті дані, це може призвести до, по суті, фальсифікації даних, якби це не було дивно. Тому що на усі випадки фальсифікація даних – це спеціально зроблена підробка. А в багатьох випадках це всього лише недостовірність даних. І тому дуже важливо, щоб були якісь сторонні люди, які можуть це перевірити. Але це буває не завжди можливо. Чи через брак коштів, ну, так мовитися, як в цьому випадку, оскільки дослідження було невелике. Чи, наприклад, була така цікава історія, ну, зараз я скажу, да. В сфері математиці один японський математик довів якусь теорему, одну з цих теорем, то є математики, хто так знає. І зробив він це, виклавши свої дані спеціальні в окремій цілій книжці, написані японською мовою, яку він видав. І довгий час у нас була наукова стаття, яка була навіть перевірена деякими людьми, ну і вважалося, що він доказав цю теорему. Але після роботи окремої групи експертів, яка наче змогла перевірити цю роботу, просто її з японською мовою додати до неї контекст, виявилося, що там була помилка. А все було через те, що не було достатньої кількості людей, ранцизованих в знанні математиці, в цій сфері математиці, які знають японську мову і можуть правильно перевірити цю теорему. І вона виявилася схибною. Тому нестача персоналу, нестача людей, які можуть займатися перепровіркою, це дуже важлива і проблематична річ у дослідженнях. Историю вкладаю. Все ж таки, в час наукового дослідження варто ставити на увагу, що будь-яке звинувачення на когось із авторів має бути досить серйозно обґрунтоване. В даному випадку, як ми бачимо, історія про те, що дві плітки є ідентичними, є абсолютно зрозумілою, як людська помилка. Але в деяких випадках у процесі проведення досліджень можуть виникати якісь дані, які можуть, на перший погляд, здаватися неправильними, але в кінечному ітозі вони є вірними, хоча вони є активними. Ось ця історія з двома окремо підкресленими, ну, схожими нарисами, правильно називається,
плівок. Нагадав мені один випадок з процесу розробки, ну, стілкового дослідження процесу розробки процесорів мікрореактори ARM. Тоді, коли цей чіп було зроблено, друковано і підключено до апарата, він повністю працював, ну, як годиться, оброблював дані, виконував математичні формули. Але коли науковці почали перевіряти ступінь отримання електроенергії на цей процесор, вони виявили, що він показує нуль. То процесор не отримав електроенергію. Процес виконував свою роботу повністю справно, але він отримав електроенергію. Це буквально є нереально. Процесор не може працювати без електричної енергії. У цьому процесі було виявлено, що люди, які встановлюють цей процесор, забули підвести до нього електроенергію. Тобто вони не підключили кабель живлення. Тобто вони порушили систему експерименту. І знову ж таки виникло питання, як ці дані можуть бути отримані, якщо процесор не отримав електроенергію. Це другий раз. Тобто цей експеримент може бути невірним. Але як виявилося потім, через те, що процесор був сконвертований з якомога меншою потребою в електроспоживанні, він зміг отримати струм необхідний для його роботи через контакти цього процесора. Тому в ітогі було виявлено, що дослідження було правильним. І незважаючи на помилку в його проведенні, всі результати все ще вірні. Хоча вони здавалися неможливими. Неможливо, що при поданні на процесор 0 ампер він виконував ці дані. Але можливо, оскільки він подавався з іншого боку, і в цьому разі дослідження провалилося по повним стандартам. Тобто іноді дані можуть бути дивними, і треба шукати у самому процесі дослідження. Альтернативні шляхи. Так, да, тобто, можливо, ці дві структури ДНК і могли збігатися, але це треба перевірити. Так, ну, історія. А це якраз історія про плагіат, як, про який говорили на відео. Так. Ви можете це читати, випадок другий, важко зрозуміти плагіат. Даємо хвилинку на читання. Ну так, да. Я ще трохи і почну трошки говорити про плагіат. Коли ми подавали наші роботи на магістри, наскільки я пам'ятаю, багатьох на бакалаврі теж було, ми подавали так, наші тексти на спеціальну систему на перевірки на плагіат автоматично. Це, звісно, добре і весело, але навіть таку систему досить легко часто буває обдурити. Особливо в умовах України. Україна, звичайно, досить велика країна, в якій
існує велика кількість систем, велика кількість наукових досліджень і так далі. Але особливо плагіат може бути проблемою в різних невеликих країнах, оскільки там люди можуть використовувати переклади з більш відомих мов, і в їхній системі плагіату цих даних не буде. А зараз це, звісно, було автоматизовано, але до цього людям було складно досліджувати усі можливі варіанти, усі статті і так далі, які були випущені. Саме тому у нас в університеті перед кожним процесом написання статті у нас було окремий курс інтернету вивчення того, як правильно писати ці роботи. Це, до речі, частина того, що ми зараз робимо, це якраз вивчення того, що як правильно писати будь-які свої наукові роботи. Ви не маєте писати до плагіату, ви маєте займатися цитуванням. Так, і займатися, якщо вказувати авторство. Не дарма в процесі написання статті ви можете поставити ці рамочки. Дужечки з посиланням. Посилання на деякі фрагменти, які ви хочете обговорити. Сказати. Плагіат не можна толерувати, це в будь-якому разі, як би там не було роботи, яка отримується плагіат, відправляти назад до студента, не приймається, і поки в нього є час, він має право на перевірку цієї роботи, якщо ми говорили про перше питання цього невеличкого опитування. Ну і як я казав, кафедра має навчити своїх людей і студентів, як правильно проводити писання роботи, рефератів, дисертацій, чого там не було. Це зачастую виводиться в окрему дисципліну чи якийсь момент, ну, якісь невеликі курси в інших дисциплінах. Про другий шанс, я вважаю, завжди, якщо в тебе є час, то, ну, якщо ти не подав це в останній момент, ти маєш право переписати. Це, звісно, вдарить твоєї репутації, так би мовити, але відмова не має бути перепоною для подання нової роботи. Ну, тут, як я вже, до речі, казав про культуру, деякі нації сприймають плагіат трошки по-іншому, і тут теж в деяких випадках варто брати до уваги культурні аспекти роботи деяких студентів. В нашому разі це не дуже актуально, слава Богу, але в деяких західних вузах, коли вони отримують великий великий студентів з різних інших країн, культура роботи в тих країнах часто відрізняється від того, що стоїть на Заході, і те, що в деяких випадках може вважатися не плагіатом, у нас вважається плагіатом. Тому, але ми знаходимося в університеті в західній системі, і ми маємо це чітко розуміти і доносити до своїх студентів. Ну і, як ми кажемо, ось ці поняття, які ми проводимо, по суті, є розповсюдження інформації про основні стандарти доброчесності, плагіату і даних, які люди мають знати перед написанням будь-яких наукових робіт. У нас ще часу ще на одну невелику кейс-презентацію. Можна ще одну. У нас там ще одна тема, до речі, була. Наче зараз. Конфлікт інтересів. Даю тобі слово. Що? Ну, зараз спробуємо. Взагалі, однією із таких важливих тем є
Так, напевно, я тоді поділюсь екраном. Чи ти можеш, чи ти можеш продовжити? Скажи, там, прости. На презентацію там є тема конфлікту інтересів. Воно на 15-му слайді. Так, ну конфлікт інтересів – це взагалі доволі цікаве питання, тому що це, по суті, такий конкуруючий інтерес до певної теми, яку досліджують кілька учасників, кілька співавторів. Тобто, у міру того, як взагалі розвиваються дослідження і йде прогрес, співпраця між університетами та різними взагалі різними сферами бізнесу, ця сфера дуже розвивається, і це трошки ставить під сумнів взагалі етичні проблеми і проблеми інтересів цих сторін з приводу тих досліджень, що проводяться. Тому відмінності у цілях самих дослідників і бізнесу, вони мають також дуже ретельно обговорюватись для того, щоб сторони розуміли, для чого ведеться розробка тих чи інших якихось проєктів. Конфлікт інтересів взагалі зазвичай виникає у тих, коли професійні якісь судження або дії можуть розходитися щодо питання основного інтересу. І взагалі існує кілька різних аспектів конкуруючих інтересів. Це, наприклад, три основних таких моменти – це фінансування. Тобто гранти на дослідження, вони від різних агенцій, фінансових установ, вони повинні якось правильно розподілятися між учасниками процесу, і це питання взагалі повинно обговорюватися ще на початкових етапах співробітництва між тими ж розробниками, тими ж авторами якоїсь наукової роботи та тими, хто буде займатися безпосередньо реалізацією та розповсюдженням цього проєкту або наукової тої ж роботи. Також ще один із важливих аспектів конфлікту інтересів – це працевлаштування. Це те питання, яке пояснює, яке охоплює моменти, наприклад, можливість працевлаштування з цією науковою роботою, над якою працюють автори, і можливістю майбутньої публікації цього рукопису і практичну цінність цього рукопису. І також потрібно розуміти професійні конкуруючі інтереси. Тобто, наприклад, деякі автори можуть конкурувати у цій сфері, і це у сфері розробки конкретного проєкту, і це може призвести взагалі до або до якихось невірних результатів, або ще до якихось сторонніх конфліктів, особистих вже конфліктів, що також може знизити наукову точність того дослідження, що проводить. І взагалі багато досліджень показують, що багато з дослідників мають і фінансові, і нефінансові інтереси, конфлікти цих інтересів. Тому виникає питання ще і етичності поведінки у цих ситуаціях. Тобто, чи є якісь обставини порушенням академічної доброчесності та етики, чи ні. І поки дослідники не зможуть дійти до якогось певного консенсусу, то вони не зможуть продовжувати дійсно працювати на благо науки і якісь результати видавати. І далі у нас якраз... Так, можеш, якщо хочеш додати
якусь. Так, я додам про конфлікт інтересів, я просто так думав, я зазвичай займаюся тим, що наводжу приклади якісь із загального життя. Давай. Так, тобто, чи рада послухати. В 20 столітті була одна, у лінгвістиці була теорія виведення першої індоєвропейської прародини. Про батьківщини цих людей було основні якісь теорії між, можна сказати, основними трьома вченими. Це була Марія Кімпутас, яка розташовувала цю індоєвропейську батьківщину на території Північного Причорномор'я. В'ячеслав Всеволодович Іванов, який розташовував цю батьківщину на Армянському Нагір'ї, та Колін Ренфрі, який розташовував цю батьківщину в території сучасної Анатолії. А між цими вченими велися досить запеклі суперечки на тему, де знаходилася ця якась батьківщина. А вони намагалися вивести це, і кожна з них теорій, по суті, була протиставляючою. Якщо було правий один, всі інші були на правій, а їхні труди були не їсті, їхні інтереси не збігалися, тому що тут немає такої речі, як правильна точка зору. І пізніше, вже в 21 столітті, під час вивчення, наприклад, могильників поховань, за допомогою вже аналізу ДНК і так далі, було встановлено, що, скоріш за все, правим була Марія Гімбутас. І чому я цю історію згадав? Тому що це було один із таких цікавих моментів, коли люди змогли розрішити свій конфлікт інтересів, як я приводив до цього, що, що часто конфлікт інтересів виникає, виникає фальсифікації, відмову людей визнати свої помилки. Але ні, лінгвіст Колін Ренфлю під час однієї своєї лекції визнав, що праці Марії Гімбутас були правильні, і що, схоже за все, вона була права, а він був не правий. І так само вони розрушили свій конфлікт інтересів. І це дуже рідкий випадок, в якому вчені можуть дійти до згоди у чомусь, тому що зазвичай вчені відмовляються розуміти зі своїми думками, і їхні ідеї таки продовжують існувати десь в кубелі, не дивлячись на те, що не те, щоб його теорія була повністю зруйнована, вона була трошки підбита цими, але він визнав, що ці докази є достатніми, і він не продовжив далі битися за свою теорію. Хоча вона, хоча докази все ще не є, ми не знаємо, ми не можемо подивитися, як ще було в минулому. Але це такий цікавий момент, коли один вчений все-таки зміг відмовитися від своєї теорії. Так. Угу. Цікава історія.